Чергове судове засідання по вбивству та пораненню дітей, яке сталося на початку березня 2022 року в Радомишлі, розпочалось з допиту підозрюваного Віктора Ільченка. Чоловік взявся розповідати свою версію подій, як став керівником тамтешньої варти, звідки у нього взялася зброя та як познайомився з іншим підсудним у справі військовим Олександром Юрком. Виходить із штабу, до мене біг Юрій Кудряшов, сильно жестикулював і кричав, що там ось мені дзвонить дружина, там люди у воєнній формі під стріхою ховають зброю. Я зайшов у штаб, перепитав, де знаходиться група швидкого реагування. Мені відповіли, що хлопці перед нічним чергуванням відпочивають вдома. Біля входу у штаб стояла людина у воєнному, ну, скажімо так, в камуфльованому одязі. Я йому запропонував, сказав, що є виклик на можливе ДРГ, поїдеш зі мною, мені потрібно спину прикрити. На що він погодився, я запитав у нього, чи є в нього з собою зброя. Він сказав, немає. Я забіг до штабу, у себе в кабінеті взяв АКСУ, який передав йому в автомобілі. Хронологія трагічної події, яку озвучував обвинувачений Ільченко, викликала неоднозначні реакції на обличчі адвокатки Юрка. Свою поведінку правозахисниця пояснює тим, що ані вона, ані її підзахисний не згодні з поясненнями Ільченка. Мовляв, в них є чимало невідповідностей. Ми будемо розказувати, як воно було. І у мене нема такої позиції, що є якась необхідність виправдовувати Олександра, бо ми визнаємо вину. Проте наше бажання розказати, як було насправді, і хто збирав гільзи, в який момент, хто надавав допомогу, і чому викликала швидку, і взагалі інші особи, якщо людина пішла в машину забрати аптечку, то чому вона не викликала швидку та поліцію? Тобто дуже багато питань. Окрім того, додає адвокатка, незрозумілим залишається, як Ільченко взагалі став керівником Радомишльської варти, і хто його уповноважив займатися затриманням ДРГ. Чому саме якийсь пан з міста Києва вирішив бути керівником варти? Тут дуже багато питань. Хто він такий? І чому взагалі люди, які його не бачили, не чули жодного разу, чому вони йому підчинялися? Чому, не встановивши особу, не знавши, які є навички у Юрка, і хто він взагалі такий, йому просто надають зброю? Чому не подзвонили в поліцію, а пішли самі? Дуже багато питань. І хто взагалі міг йому надати право затримувати когось? Разом із тим Катерина Кулініч підтвердила інформацію, що на її підзахисного Юрка здійснювався тиск з боку підозрюваного Ільченка. Є заява, вона подана і вона зареєстрована. Тілесних ушкоджень ми не заявляли, ми заявляли про фізичне, моральний тиск, так, фізичні погрози щодо розправи, вони мали місце бути, і про те, що пан Ільченко наполягає на те, щоб Юрко змінив адвоката. Мені здається, що Юрко не планує міняти адвоката, а ми будемо захищатись до кінця. Натомість Ільченко усе заперечує. Це просто наклеп і брехня. Все ціле і суціле. Я вчора, будучи на апеляційному суді, почув репліку від прокурора, що виявляється, я якось там здійснював тиск на когось, і він навіть вскрив собі вени, про що я навіть з якогось там санчастини чи звідкіля справка. Я того не розумію. Це все наклеп. Зрештою, цим питанням вже займається слідство, а по головній справі, в якій проходить обоє обвинувачених, суд оголосив перерву. Допит підозрюваних планують продовжити у Корольовському районному суді Житомира 11 листопада 2022 року.